під час брифінгу про те, що сьогодні ми маємо отримати від держави частину товару, який прилетів до Китаю, до Києва з Китаю. Значить, ми тут отримали декілька тисяч масок, це більше 4 тисяч, більше 4 тисяч інших захисних засобів. Да? Тут розхідні матеріали до приборів ШВЛ, які ми тобто, вже встановили трохи раніше. Значить, ми продовжуємо отримати це все. Це поставка державна, тобто це ми отримали від саме держави. Окрім цього, кожного дня до нас надходять ще продукція, такі засоби захисту, комплектуючі, саме устаткування, медичне обладнання від приватного сектору так само.